Якось в мене був друг, і в нього виникли певні проблеми в житті. І для мене було очевидно, що в такому випадку треба звернутися до психолога, що я йому і порадила. Він відреагував дуже бурхливо, сказав, щоб я колись став перед кимось на коліна, та ніколи. І тоді я зрозуміла, що справді для чоловіків є доволі важко визнати, що вони так звано слабкі і що вони потребують допомоги. От. Тому плюс варто ще сказати, що давно, я думаю, всі спостерігли те, що в Україні, на жаль, після радянського спадку є певні такі негативні асоціації з усім, що починається на псих, там психолог, психіатр, психотерапевт. Це сприймається як щось негативне і каральне, можна сказати. Тому, коли постало питання психологічної адаптації бійців, які повертаються з зони АТО, перед нами було два варіанти проєкту. Або ми могли безпосередньо займатися психологічною адаптацією, або ми могли підготувати підґрунтя, аби вже цими людьми займалися професіонали. І ми пішли цим другим шляхом і придумали проєкт «Без броні». Проєкт «Без броні» працює в трьох площинах. По-перше, ми займаємося психоедукацією, ми розповідаємо людям, що таке посттравматичний стресовий розлад і які він може мати прояви. Окрім того, що ми це розповідаємо людям, ми так само це розповідаємо самим бійцям, що те, що з ними відбувається, це є нормально, це є нормальна реакція здорової психіки на ненормальні обставини. Щоб вони не вважали себе божевільними чи якимись там слабкими або не такими. От другий вектор, з яким ми працюємо, це власне розхитування цього стереотипу про те, що чоловік, який звертається по допомогу, є слабким. Для того, щоб це було ефективно, ми, власне, як сказав пан Володимир, звернулися до методу «Рівний рівному» і запросили до участі в проєкту як лиця проєкту тих людей, які асоціюються з мужністю. Це десантники. Ми запросили героями бійців 81-ї окремої аеромобільної бригади, які проходили гарячі точки, і вони своїм прикладом показують і говорять посередництвом зовнішньої реклами, також реклами на телебаченні, про те, що звертатися до психолога – це є вчином гідний, мужній, хоробрий. Також ми запрошуємо бійців для того, щоб вони могли розповідати, робити так звані камін-аути і розповідати про те, що вони так, вони зверталися до психолога, і це було не страшно, їх ніхто там не з'їв, нічого з ними не зробив. І, як ми побачили, ці історії користуються найбільшим попитом у нас на наших ресурсах. На них дійсно найбільше переходів, найбільше переглядів і найбільше поширень. І нарешті я підходжу до самого головного вектору нашої роботи. Це те, що ми створюємо платформу, єдину базу усіх наявних ініціатив, які існують в Україні з допомоги ветеранам АТО. Тут ми концентруємося не лише на психологічній допомозі, ми також залучаємо медичні ініціативи, які надають медичну допомогу, юридичну допомогу, психологічну, а також допомогу з перекваліфікації та працевлаштування. Для цього ми умовно розділили Україну на 5 регіонів і за кожним регіоном закріпили регіонального аналітика, який займається відбором цих ініціатив. Варто сказати, що в нашу цю спільну базу, яку ми створюємо, не входять всі ініціативи. Щоб зрозуміти відсоток тих ініціатив, які входять, варто сказати, що тільки по Київській області нами було за місяць опрацьовано 45 ініціатив, але в базу потрапило лише 15 ініціатив. Загалом за місяць роботи, ми працюємо місяць, пройшло, можна зразу відмінусувати 2 тижні свят. Було нами опрацьовано 265 ініціатив, з них всього лише 125 пішло в базу. І також, окрім такої роботи, ще варто зазначити, що сам сайт ми зробили дуже простим. Всі ініціативи згруповані за географічним принципом. Тобто боєць, заходячи на сайт, він бачить карту, де є просто по регіонах всі наявні ініціативи в його регіоні. Він таким чином може знайти ту ініціативу, яка є найближче до нього. Також є на цьому сайті сортування за типом допомоги і за географічним принципом. Можна автоматично відсортувати. Сайт буде доступний десь приблизно до 12 лютого. Ще окрім всього, ми також проводимо такі, скажімо так, соціальні опитування для того, щоб сформувати певну якусь внутрішню статистику проєкту. І ці опитування нам показали доволі цікаві зріз, там, скажімо так, погляди військовослужбовців на психологічну, на звернення по психологічну допомогу. На
опитаних нами бійців до психолога зверталися лише 14%. З цих 14%, 65% робили це примусово і лише 35% добровільно. От. Також нам було цікаво дослідити, що могло б змінити їхній погляд на психологічну, на звернення психологічну допомогу. Ми виявили, що 41% взагалі ніколи ні на що, ну, ні за що не згодиться піти до психолога. Тобто він відповіли 41%, що нічого їх не припинає звернутися до психолога. Але цікавим є результат, що одну хвилиночку, найбільш таким впливовим чинником, який може змінити цю думку, є рекомендація побратимів. Це 23% респондентів відповіли, що якщо побратими бойові їм порекомендують піти до психолога, вони це зроблять. І це, на нашу думку, ключик, яким можна користуватися. От. Також підтверджуючи слова Володимира, пана Володимира про те, що дуже мало людей звертається до психолога, ми можемо сказати, що з понад 600 людей, які звернулися по допомогу, до психолога звернулося тільки 0,07%. Основна маса питань стосувалася юридичної причини, люди зверталися з якимись юридичними питаннями. От. Ну і на завершення я хочу сказати, що, на жаль, є ще така сфера роботи, з якою треба працювати, зокрема, громадським активістам, організаціям, це піднімати якість психологічної допомоги, яка надається. Абсолютно я згодна з тим, що ми не були готові до цього, і в нас дуже мало фахівців, які вміють працювати. Наприклад, з усіх опитуваних, хто звернувся таки, з цих 14%, хто звернувся до психолога, краще стало всього лише 29% людей. Гірше стало 27% людей, щоб ви розуміли. Ніяких змін не відчули лише 20% людей, вони взагалі сказали, що ніякого результату відвідини до психолога не спричинили. Це все, дякую.